М'ясо в асортименті з африканською чумою, нашпиговане антибіотиками або просто з душком другої свіжості. Купити такий товар можна всюди – і на стихійних ринках, і у великих супермаркетах. Хто контролює якість продуктів? Яке покарання для недобросовісних виробників та продавців? І головне – чи є в нас на ринку якісне м'ясо? Галина Якушко провела ревізію, її результати дивіться далі. Просто на підлозі та брудних прилавках. Я не желаю, мене знімати. Другої свіжості та першого рівня небезпеки. Чи безпечні вони? На жаль, ні. Українське м'ясо – причина зіпсованого здоров'я покупців та поганої репутації продавців. Ви не в супермаркеті, молодий чоловік, я вам улыбатися не буду. Львівська обласна інфекційна лікарня. На ліжках з десяток пацієнтів. Дмитро з сином тут уже майже тиждень. Напередодні пообідали в одному з фастфудів, де саме не кажуть. Єдине говорять, обрали начебто безпечне дитяче меню, їли курячу котлету. Я з ним, напевно, доїв його дитяче меню, і тому він промивається в сусідньому відділенні. Пацієнт поступив до нас в стаціонар. Стан середньої важкості. Власне, даний стан пов'язує з вживанням продуктів харчування м'ясних. І таких випадків тисячі по всій країні. Курятина нашпигована антибіотиками, несвіжа свинина або яловичина з вірусами. Весь цей асортимент широко представлений на українських прилавках, на стихійних ринках та на офіційних базарах, у маленьких крамничках та супермаркетах. За останній рік працівники Держпродспоживслужби виявили понад 30 тисяч тонн небезпечного м'яса. Виробники-порушники заплатили в державний бюджет майже 7 мільйонів гривень. Та це лише краплина у морі. І сума штрафів могла б бути вищою, і кількість вилученого м'яса більшою. Все тому, що перевірки проводять украй рідко. Випадків не так багато, так як кратність перевірок не така велика. Об'єкти попадали під незначний ступінь ризику, вони перевірялися раз у 5 років. То скільки небезпечного м'яса у столиці, ми вирішили перевірити з експертом захисту прав споживачів Максимом Несміяновим і влаштували рейд базарами та супермаркетами. Дарниця – спальний район Києва. На узбіччі розкинувся вуличний ярмарок. Продають усе – від кропу до копченостей. Ось такий ідеальний формат продажу м'яса було. Якщо м'ясо продавали хоча б так, воно не соприкасається з дорогою, яка знаходиться рядом. Замість прилавків – розкладачки. Столи встелені линолеумом та дошки з картоном. М'ясо рубають просто неба. Ось тут, на узбіччі траси, вхід іде все – ножі, сокира і віник. Ось віник. Ми купили додому. Що вам ще розказати? Це новий віничок. Собі на День Святого Валентина купила. Продавці кажуть, м'ясо купують у селян, потім віддають ветеринару на експертизу, тож за якість відповідають. Води на ярмарку немає, тож ножі миють хіба що раз на день. А де ви його мити збираєтесь? Дома. А не кажется ли вам, что это очень редко мыть его раз в день? Сонечко, не раз в день оно моется. Но есть специальный нож для мяса, есть специальный нож для сала. Вы зайдите в магазин, то поюхайте там, как пахуче мясо воняет. Йдемо у звичайний м'ясний кіоск. Вода тут теж у дефіциті. Її привозять хіба що в пляшках. На прилавку кілька видів м'яса. Курятина підсохла. Документів на продукцію немає. Вітрина потрощена. Это нельзя использовать вот такой вот стеклянный. Ну, поломалось. Что сделать? Так сколько оно могло? Это ж не чайка, она ж что, если она поломалась? Ще одне порушення – ось такі багаторазові шпажки із цінниками. Ці палички трудно обрабатувати, на самом деле, і не часто їх на самом деле промивають. Вот, коли ви бачите такі штучки, треба попросити м'ясо, яке не було проколено, допустимо, цим вот. А далі крамнички одна за одною зачиняються, бачити нас не раді. Який магазин м'яса купити? У нас зйомки не согласовані. Кілька хвилин інспекції в одному з супермаркетів і одразу знаходимо протерміновану курятину. Бачите, вона зроблена 6-го числа. А срок реалізації 7 днів, тобто до 13-го. До вчора вечора це м'ясо можна було продавати. Проте вчорашня курятина лежить на прилавку і чекає на неуважного покупця. Поруч розбита вітрина. Ми в іноземному магазині, обратив увагу, бита вітрина. Он, бачиш, раз, два. Та навіть правильні умови зберігання не гарантують безпеку. Фактично все м'ясо в Україні вирощує за антибіотиками. Часто українські підприємці, аби здешевити виробництво, заздалегідь годують антибіотиками здорову худобу, аби та не захворіла. А кволе поголів'я не ізолюють, бо не мають для цього приміщень. Її забивають, а потім продають.
Україна вся взагалі з проблемами африканської чуми свини. Іноді ми бачимо, що в окремих регіонах вдруг ми бачимо зниження ціни суттєво на м'ясо, на сало. Чому це відбувається? Тому що люди, по-перше, розуміють, що в них або є випадок вже такий, або вони вважають, що фактично зараз це може відбутися. І вони продають м'ясо досить швидко. І іноді ми не знаємо, що це за м'ясо. А це якраз тварини з африканської чумої свини. Перевірити, чи є в м'ясі небезпечний вірус, чи нашпиговане воно антибіотиками, на око неможливо. Це можна зробити лише в лабораторії. У крамницях такі перевірки, звісно, не проводять. Виробників теж фактично не перевіряють, тож і виходить, що похід в магазин чи на базар – це гра в лотерею. Натрапив на добросовісного виробника та продавця – вважай, виграв. Слід купувати саме в тих містах, які хоч законодавством забезпечують гарантію того, що там воно має бути якісне. Що туди можна прийти перевірити. Стихійні ринки і стихійні місця торгівлі, їх вже ніхто не перевіряє. Звертати увагу, як увесь світ робить, на торгові марки. Тому що знані торгові марки, вони їм не вигодні. Для зберігання м'яса в вакуумі необхідна температура до мінус 18. Упаковка має залишатись цілісною. Охолоджений продукт необхідно тримати в спеціальних холодильниках від 0 до плюс 5 градусів, бо інакше виробник за зберігання свого продукту не відповідає. Оцінюємо колір самого м'яса, колір жиру, який тут присутній, однорідний колір м'яса без сіро-зеленого і однорідний колір біло-жовтуватий жиру без вкраплень сірого або інших кольорів. Ми також можемо перевірити консистенцію та пружність даного продукту. При натисканні бачимо, що м'ясо повинно відпружинити. Цього року посилили відповідальність виробників, продавців та рестораторів. Відтепер за отруєння людей покарання для юридичних осіб – 125 тисяч гривень, для фізичних – 83 тисячі. Оскільки їхню вину довести вкрай важко, потрібні фотодокази, чеки та купа довідок. А потім ще місяці судової тяганини. Відтак поки безпека покупця – справа уважності самого покупця. Галина Якушко, Христина Гашенко, Олег Невідомський, Юрій Голубінка, Сергій М'ясоїдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».